Анджела. Час робити домашнє завдання. Ходімо! Флеша, я зайнята. Системна помилка. Флеша, що ти наробила? Привіт. Вау. Це котяча школа? Так. Урок науки. Круто. Почнемо експеримент. Спочатку олія. Далі вода. Давай додамо трохи кольору. Чудова ідея. Вау! Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі! Дивись! І секретний інгредієнт. Так весело! Вау! У мене дощ. Друзі, а ви любите науку? Наука – це круто! Зараз ми будемо вчити літери. Ух ти! Нам потрібно знайти відсутні літери. Упс! Може, буква всередині? Немає літери. Л! А! Бол! Наступне слово! Може, тут? Ні! Упс! Поглянь! Кітті! Фі-фі-фіс! Де остання буква? Я мушу її знайти. Я тут. Ні. Треба шукати далі. Так. Ейч. Дивовижно. А, фіш. Смачно. Хаус. Давай знайдемо літеру. Номо. Ні. Ні. М-м. Де літера? Останній. Круто! Це не хаос, це маус. Бол, Кітті, фіш, маус. Молодці, друзі. Єй! Час для музики. О, вау! Починаємо. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Ви співаєте дуже гарно. Урок малювання. Ого. І що з ним робити? А? Ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Рома! Що? О, ні! Я допоможу тобі. Добре. Бе.
Дякую, Діано. Я покажу тобі, як це робиться. Так! Єй! Ось так. Вау! А, добре. Це легко. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вчитель, вчитель, ми закінчили. Що? Урок математики. Треба порахувати. 2 + 2 = 4. Ти маєш рацію. Моя черга. Ага. 2 + 1 = 3. Молодець. І супер. Час іти додому. Вау, це було круто. Няу. Бувай.